Добрий вечір, добрий вечір. Привіт. Кайф. Дивіться, кожен раз, як виходжу на сцену, дуже переживаю, боюсь виглядати дурачком. Ну, ти мене розумієш, друже, правда? Але просто... Але є лайфхак, як я з цим борюся. Кожен раз, коли я так переживаю, я згадую за хлопців, які фоткаються на фоні чужих дорогих машин, і мені стає легше. Якщо це не допомагає, я згадую за Тищенка і взагалі попускаю, все нормально. Я точно не дурачок. Взагалі, от про що собі думають хлопці, які фоткаються на фоні чужих дорогих машин? От щоб що? Кого ти хочеш обманути? Добре, ти хочеш обманути, що то є твоя машина. Але, друже, перламутрові окуляри і басаножки на носок трошки палить. Що то не твій спорткар за 100 тисяч доларів. Ну, трошечки. Добре, вона гарна, ти б таку хотів, але не можеш мати, того фотографуйся. Ну, дивіться, я не маю дітей. Але я не ходжу по місту, не шукаю чужих, дорогих, гарних дітей, щоб з ними сфоткатися, знаєте. Бо як то має бути? Малий, чекай, не плач, не кричи, чекай, чекай, чекай. Як тебе звати? Бодя. Бодя, Бодя, Богдан, Богом даний. Значить, тебе довго не могли зачати. Значить, ти дорогий, чужий, гарний. Давай селфі робимо, малий, давай. Давай робимо селфі. Мені взагалі все подобається в соцмережах. Наприклад, дуже цікаво виглядає, коли дівчина виставляє своє фото, і їй подруга в коментарях пише «Моя» і сердечко. Та їй відписує «Твоя» і цьомчик. Що за верифікація одне перед одним, да? То я не розумію. Я б зрозумів, якби інтернет існував років 300 тому, і кріпак виставляє своє фото. І пан в коментарях пише «Мій». Та й пише «Твій». Але ми повстанемо, обов'язково повстанемо. Просто я думаю, що такий метод коментування можна більш практично і з користю використовувати. Наприклад, виставляєш фотку своєї машини «Ластівочки» 86-го року, пишеш «Продаю», тобі пишуть «Моя», відписуєш «Твоя», пожали руки, продав машину. Все, все нормально, все дуже навіть корисно. Мені ще дуже подобаються пози для фотографувань в соцмережах. Вони, на жаль, не змінюються. Там в дівчат досі є ще губки. Є оця ножка, цей циркуль стайл такий є. Є тюль, де тюль збоку, спереді, ззаді, така вся загадкова. І особливо вид дівчат, які знають свою робочу сторону сильно і тільки нею фотографуються. Ззаді міняється фон, погода, пора року, влада, тисячоліття, вона завжди така. Така. Але все одно це дуже-дуже круто і різноманітно в порівнянні з позами пацанячими на фотках. Бо в нас це во, да? Це кулачки і два пальчики в оце все. Просто я думаю, ну треба фоткатись так, як ти себе поводиш в житті, як ти живеш. Хіба є такі люди? Я б хотів побачити цю пару, де дівчинка стоїть така. І заходить пацан. Привіт, кохана, привіт. Що, як там, як там твій день? Ну, що сказати, тюль постирала. Ногу підвернула, на губі щось вискочило, так все добре. А ти що? А ти що? А ти що? Я зашибісь! Я зашибісь. Я зашибісь. Два пальці в розетку вставив, того такий дурачок. Мене так. Мене так. Інстаграм. Дуже я це все люблю. До речі, мені ще дуже мене умиляє і смішить, коли пари роблять передноворічні ці фотосесії спеціальні, де люди одягаються, все найкраще. Вони приходять в спеціальний павільйон, такий в кімнату, де є якийсь там камін, стіл, шкура під ногами. І вони собі фотографуються, і там люди такі дуже задоволені. Дівчинка прям така, я молодець, він мій. Така. І пацан збоку такий, я пограй. 1000 гривень. Це ж можна було 4 кілограми м'яса. Це ж можна було 2 пляшки середнього віскі. Це ж одна платіжка за доставку газу. Йо-майо, це скільки можна? Просто мені взагалі це дивно, оці штучні постановочні фотосесії, то, що камери зараз є скрізь, вони є в телефоні, в часах, вони вон, в наших операторів, ну, скрізь є. Колись, от коли наші бабці, діди, прадіди фотографувалися, ото раз в житті, коли в них була фотка, на фоні намальованої ялинки, і там дід стояв такий, ох, ю, фотоапарат. Це для цього ми продали корову. От тоді я розумів, знаєте, тоді я це розумів. Я з міста Хмельницький. І, о, дякую.
Я з міста Хмельницький і трошечки ображає стереотипність про моє місто. Знаєте, ну таке відчуття, що в Хмельницькому, коли хлопець підкочує до дівчини, він каже: слухай, ти мені сподобалась, але я ще походжу, подивлюсь, повибираю і. Реально бісить, коли говорять, що Хмельницький – це один базар. Хмельницький – це як мінімум 4 базари, ж ви собі розуміли. Ну, це неправильно. І да, місто не вау. В Хмельницькому кажуть вау, коли бачать Інтерсіті. Але з нашого міста голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і дядя Жора. Причому обоє грали в одній команді, знаєте, КВН. Мені якось мама телефонувала і каже, телефонує, доросла розмова. Мама каже: Олег, вибач за те, що в тебе було важке дитинство. Я кажу: мама, все добре, не парся, тільки не бий, все нормально, все, все. Просто воно дійсно було важким, але будемо чесними. В кого? В тих 90-х взагалі дитинство було легким. Ми носили ті колготки, ну, в яких, знаєте, в яких прекрасно влазили як какулі, так і гордість. От там воно все разом було в тих колготках. І носили їх всі, незалежно від статі. Оце була рівність гендерна. Бо всі в тих колготках. Всі. А кофти, які були, воно якесь вицвівше. Мікі Маус, там 98 написано. Ти таке ганчір'я, що в ньому навіть Бикицька не родила, знаєте. Воно якесь таке. А мами як виглядали? Зачіска Мардж Сімпсон, хімія оце. Хімія. На обличчі тіні оці, незрозуміло, чи то мода, чи то вже батя вклепав. Я не знаю, що, чого воно, що це таке. А тати, ну, які були дурачки, так і лишилися, знаєте. Просто в тих самих кофтах досі ходять, тут не міняється нічого. Знаєте, я дуже паршивий для відносин, я це зрозумів, тому що от коли в мене їх довго немає, я такий: Боже, як добре би когось мати. Мене би вдома хтось чекав. А як тільки в мене з'являється відносний такий: сонце, от ти чистила зуби, ти могла тюбик з пастою нажимати не посередині, а зверху? Це ж елементарно. Можна серед всіх твоїх шампунів, на моєму три в одному буде хоч дзвіночок, бо я його не можу знайти, будь ласка, можна це чи ні? До повномасштабного я сам собі робив ремонт в квартирі. І знаєте, я купив собі дрельку, болгарку і прям відчув себе газдою. Прямо от я такий, я господар. Мені дуже вже би хотілося, щоб мене хтось позичив той інструмент, і я зверхньо на нього дивився і нагадував, знаєш, що, ну що там моя дрелька? Не зламалася. Ти ж тільки що мені її дав. Ну, дивись акуратно, там десь акуратно. І знаєте, ремонт просто для мене тепер супермаркети будівельні – це як Діснейленд. Я туди заходжу і кайфую, такий: Боже, шпателі, Боже, дюбелі, саморізи. Кохана, можна я куплю саморізів, будь ласка? Не можна, вся хата вже в тих саморізах, ти ще ті не поприбирав. Підлога колиться, не можна, добре. Я хоч гляну ламінат, будь ласка, добре, йди глянь. І мене немає пару хвилин, і потім диктор супермаркета каже: дівчина Олега Лузанова, підійдіть в відділ цементу, він там лежить і робить ангелочка. Я ремонт сам собі робив не тільки через те, що я жлоб, а ще й того, що, знаєте, майстри дуже сильно вимахуються. Бо це людина, яка має свій фах, за який ти платиш, щоб ти цього не, бо ти цього не знаєш і ти цього не маєш знати. А ця людина тебе опозорить і зробить дурачком. Я вставляв міжкімнатні двері і питаю, що крім самих дверей, от я купив, що ще треба, можливо, якісь цвяхи чи що. І він такий: які цвяхи? Монтажна піна! Я мав то знати. Я вже бачу, як він ввечері лежить своєю дружиною і каже, і я йому в кінці кажу: монтажна піна! І вона така: мастер, мастер, да нічого не скажеш. Мастер, однозначно мастер. Ремонти. Знаєте, я минулого року здійснив свою дитячу мрію, я купив своє перше авто.
І я в дитинстві це прям уявляв, як я буду сидіти, спершись в крісло, одною рукою тако водити, кайфувати, музика грає. Ну, в житті воно не так насправді, воно не так. Ти отако, ти їдеш двома руками, ти під музику, Боже, який був знак, я пропустив ями, о Боже. І ти переживаєш, і знаєте, і от оце все, воно складно. Я ще й плюс дуже погано розбираюся в машинах. І якось я робив ремонт, пов'язаний з колесами в машині, і мене майстер питає: Олег, в тебе є секретка? Я кажу, що? Він каже, секретка є. Я кажу, мені подобається дін з надприроднього. Якщо чесно. Але то між нами, чоловіче, будь ласка, бо то секретка. Він каже, ні, секретка – це така спеціальна насадка на ключ, тільки якою можна відкрутити твоє колесо в машині, щоб його не міг будь-хто вкрасти на вулиці. Але дін дійсно такий вайвер-рай, каже, реально, дуже-дуже-дуже гарний. Знаєте, я марка автомобіля, яку я собі купив, я думав, що вона крута. Але українські автолюбителі вважають, що Альфа-Ромео – то просто нікчемна пародія. То взагалі пилюка землі, а не машина. Бо воно поламається, запчастини дорогі, позич 50 гривень на ремонт Жигуля, вони все знають краще. І знаєте, я якось показував цю свою машину старшому другу, він на неї дивиться і каже, вітаю, Олег, ти її продасиш. Все, я такий, ага. Дякую, дуже приємно. Взагалі, машину не варто показувати старшим мужикам, бо там ти пройдеш 9 кіл ганьби і позора. Там вони щось ходять, дивляться, по колесу стукають, капот нажимають, кривляться, ніби ти їм ту машину взагалі купив, а не собі. Вони недовольні. І там за скільки взяв? 4. Переплатив. Любу ціну, яку скажеш, не вгодиш. За скільки взяв? Безкоштовно. Ну, бо то і мінімум ціна 4. Ти що, ну це... І, знаєте... Я навіть радий, що я цим мужикам не презентував свою дівчину, бо вони б теж би щось там би стукали, би щось би це все і таке. Вітаю, Олег, ти з нею розійдешся, знаєш, і все. І воно так. Я ще й дуже не пафосний водій, знаєте, хотілося б, а не вмію. Я якось в центрі Львова припаркувався. І виходжу з машини, йдуть три дівчинки, на мене дивляться, і я такий закриваю двері, закриваю машину, йду і думаю, не обертайся, це було дуже круто, не обертайся. Але я дуже переживательний водій. Я такий, чекай, а я точно всі двері в машині закрив? І ходиш. Це вже максимально не сексуально, якщо чесно. Але мало того, це ще був задній вихід якогось магазину, виходить звідти пані з тазіком з водою і виливає цю воду мені під Альфу просто. Я думаю, все, дівчата, йдіть, то вже, коротше, то вже з того нічого не буде. Ще добре, що ви не знаєте, що машина на газу взагалі, знаєте, це. Дякую, ви прекрасна публіка. З вами був Олег Лузанов.